Вітаю Одещина! Ворог наніс масований ракетний удар по енергетичній інфраструктурі країни. Пошкоджена значна кількість об'єктів енергетики. Нашими підрозділами протиповітряної оборони над областю було збито 8 шахідів та одну ракету калібр. Наслідок дестабілізації роботи енергосистеми в усіх районах Одещини в деяких громадах відсутнє світло. Ситуація дійсно важка. Влада та енергетики працюють, щоб зробити неможливе. Жоден ракетний удар нас не зламає. Разом до перемоги! Слава Україні!